Якщо ви готуєте стати батьками або тільки плануєте вагітність, запрошуємо до Конотопського пологового. Сучасне відділення, що оснащене всім необхідним для комфортного перебування під час та після найважливішої події в вашому житті. Висококваліфіковані медики, а це і лікарі, і неонатологи, і акушери, допоможуть з'явитися на світ маленьким українцям. Для мам палати з функціональними ліжками, м'якими матрацами, душовою кабіною, диваном та холодильником. Передбачена палата і для жінок з інвалідністю, і палата інтенсивної терапії для малят, що відповідає стандартам перинатального центру. Дві операційні зали з найсучаснішим обладнанням, всі необхідні медикаменти та генератор резервного живлення. Конотопське пологове – це відділення, де комфорт та впевненість понад усе. Ми запрошуємо вас усіх, дівчат, хлопців, на партнерські пологи, приїжджайте до нас народжувати. У нас прекрасний колектив, адміністрація завжди нам задовольняє всі потреби пологового відділення в ліках, в перев'язувальних матеріалах, тому на пологи купляти нічого не потрібно, ну, окрім предметів гігієни та тих предметів, які вам потрібні в повсякденному житті. Запрошуємо не тільки конотопчан, запрошуємо з усієї України приїжджайте до нас. Приїжджає багато дівчат із Кралевця, із Бориння, із Гостомеля, із Харкова, із Києва, навіть із Польщі вертаються назад. То давайте ми будемо відроджувати нашу націю, народжувати наших малючків. Приїжджайте, ми будемо завжди раді вас бачити і завжди вам допоможемо при будь-якій ситуації, яка у вас є.